Вакцинація від COVID-19 розпочалася сьогодні у Запорізькій загальноосвітній школі номер 15 об 11:10. Щепитися прийшли як її працівники, так і з інших шкіл та дитячих садків міста. Зокрема, помічниця вихователя дитячого садка номер 9 Антоніна Крутько. Так от прийшло воно ко мені. От я й так ось прийшло воно до мене рішення – вакцинуватися. Я і щепилася. Раніше не щеплювалася. Нас попросили у дитячому садку за бажанням вакцинуватися. Завідувачка садка розповіла, де можна це зробити. Щеплення у 15-й школі робили вакциною Pfizer. Саме в нашому навчальному закладі це вперше до нас приїхала бригада лікарів для вакцинації. А так наші вчителі відвідують інші навчальні установи, в навчальні заклади та установи, де проходять вакцинацію. Станом на сьогоднішній день в нашій всій школі провакциновано вже 41% працюючих. Вакцинуються нас люди добровільно. Інформація була розміщена на нашому офіційному сайті та електронної пошти нашого навчального закладу. Всі бажаючі, хто хотів отримати вакцину сьогодні, пройти цю процедуру, приходили, записувалися, передавали ці дані на бригаду, яка сьогодні в нас працює. Пункти вакцинації, вони робляться зараз в закладах освіти, в школах, для удобства для вчителів, для того, щоб медики могли швидко і організовано організувати цю роботу. Тобто в усіх районах, в закладах освіти, там кустами зроблені організовані пункти вакцинації. Проведена пропедевтична робота з педагогами. Ну, умовно кажучи, пояснюємо, як наскільки це важливо, наскільки від них зараз залежить, як буде організовано навчальний рік. Права людини ніхто не відміняє. Я навіть не знаю, що, як сказати це по-іншому. Тобто заставити вас йди. Або я тебе звільню, це ми не маємо права. Мобільна бригада з вакцинації працювала сьогодні у 15-й школі 1,5 години. За цей час щепилися 10 її працівників та 20 з інших навчальних закладів. Дар'я Пасічник, Ольга Іванова, Олег Строгунов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.